Фрій Сенцов. У річницю окупації Криму європейцям нагадали про українських політв'язнів у Росії. Негода насувається. До лютих українських морозів додадуться ще й снігопади з буревіями. І щедрість від безвиході. Громадський транспорт у Брюсселі в окремі дні буде безплатним. Ви дивитеся новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Російська армія у Криму загрожує українському узбережжю. Про це заявив заступник міністра оборони Анатолій Петренко на міжнародному форумі, присвяченому четвертій річниці анексії півострова. Її відзначають, нагадаю, сьогодні. За словами Петренка, за період окупації Росія створила в Криму потужне військове угруповання, яке може контролювати зону Чорного моря. Більше про наслідки анексії у нашому сюжеті. У 2014-му в Сімферополі під стінами Верховної Ради Криму мітингували на підтримку територіальної цілісності України. Тоді тисячі кримських татар та українців не дозволили проросійським депутатам ухвалити злочинні рішення щодо від'єднання півострова. Та вже наступного дня спецпідрозділи Федерації зайняли будівлі парламенту та Кабміну Криму. Тоді ж оголосили про проведення так званого референдуму. Сьогодні, з нагоди четвертої річниці опору, в столиці обговорювали найболючіші для окупованого Криму питання. 2,5 мільйона українців в Криму живуть в умовах збройного конфлікту. Цей форум є також і головним чином сигналом в Крим, що ніхто не збирається зупинятись. Що насправді все те, що ми робимо тут, воно пов'язана напряму із тим, що ми виборюємо право на Крим. Ми маємо боротися за територію, тому що це українська земля, і ніхто нікому не дав права її красти або віддавати, як це дехто сказав, давайте відріжемо ці частини від України. Але ми маємо боротися за людей. Геращенко зазначила, що Крим і Донбас – єдині території світу, що залишаються закритими для гуманітарних місій. І закликала міжнародну спільноту не визнавати майбутні вибори в окупованих регіонах. Узаконення виборів там – це легітимізація путінської агресії, це легітимізація крадіжки Криму. Якщо тут не дати по рукам Путіну, це матиме негативні наслідки потім, тому що він захоче ще десь вибори Путіна провести. Країни Заходу продовжують засуджувати окупацію Криму. Санкції проти Росії почали застосовувати вже на початку березня 2014-го. Загалом понад 40 країн світу. Усі розмови про скасування або послаблення санкцій щодо Росії, на наш погляд, не мають сенсу. Санкції, запроваджені через анексію Криму та окупацію Донбасу, мають бути реалізовані. Їх потрібно дотримуватися, поки Путін не виведе війська з українських територій. По всій Україні сьогодні відбулися акції на підтримку кримчан та відновлення територіальної цілісності країни. Саме 26 лютого може стати днем кримського опору проти російської агресії. Документи з такою ініціативою вже в адміністрації президента. Юлія Касян, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Акцію на підтримку ув'язненого в Росії українського режисера кримчанина Олега Сенцова влаштували правозахисники у Брюсселі. Тим часом Рада Євросоюзу продовжила індивідуальні санкції проти посадовців, причетних до анексії півострова. Докладніше розкаже Олена Абрамович. Активіст в образі Сенцова зачитує його лист, а ведмідь, який символізує Росію, намагається його спинити. Такий перформанс влаштували правозахисники у Брюсселі, аби у річницю анексії Криму нагадати про тих, хто постраждав за свої проукраїнські погляди. Продемонструвати в першу чергу солідарність з Олегом. Це такий своєрідний сигнал для нього, що він не забутий. Є люди тут, зокрема, і в Брюсселі. Я знаю, що така акція проходить у всьому світі. І я сподіваюся, що йому це допоможе боротися і мати таку підтримувати таку надію на краще в'язниці. А також для того, щоб привернути увагу Російської Федерації і влади. Ми закликаємо міжнародну спільноту і далі тиснути на російську владу для того, щоб Сенцов та інші незаконно засуджені та утримувані українці вийшли на волю і щоб припинити незаконну анексію. А також просимо Європейський Союз продовжити, а можливо навіть і посилити санкції проти Росії. Санкції ЄС сьогодні таки продовжив. Рада міністрів закордонних справ розширила ще на півроку дію списку, у якому 150 осіб та 38 компаній, причетних до порушення територіальної цілісності України. Що ж до в'язнів Кремля, то наразі зі сфабрикованими кримінальними справами за ґратами щонайменше 64 українці. Підтримки та захисту потребують і ті, хто лишився на окупованому півострові. Детальний план, як саме можна допомогти всім, хто потерпає від репресій, Україна передала сьогодні на розгляд Ради Європи. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
На сході країни минулої доби один український військовий загинув. Ще один дістав поранення. Штаб АТО зафіксував 5 ворожих атак. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили наші позиції поблизу шахти Бутівка та біля Водяного у Приазов'ї. На Луганському з мінометів та гранатометів найманці обстріляли українські опорні пункти на Світлодарській дузі та в районі селища Кримське. На Луганщині під ворожим вогнем раптово опинилося селище Підлісне, розташоване фактично в тилу за 20 кілометрів від лінії фронту. Окупанти били по ньому з тимчасово окупованого Первомайська. Репортаж Ігоря Левенка. Вони просто валять артилерію по мирних місцевих жителях. Жителі села Підлісного на Луганщині оговтуються від ворожого артилерійського удару. Дві ночі поспіль окупанти били по цьому населеному пункту з далекобійних великокаліберних гармат. Бойовики випустили зо 30 снарядів. Зруйновані оселі. Стрільба велася на дальностях від 18 до 20 кілометрів. Це ще раз підкреслює те, що застосовувалися заборонені міськими домовленостями системи. Це 2А65 або 2С5. 100, ще раз хочу повторитися, калібром 152 міліметри. Мешканцям цієї хати пощастило. Снаряд пробив стіну будинку. Людей, на щастя, всередині не було. Сусіди кажуть, господарі цього дня якраз поїхали до Сєвєродонецька. От вони три дні назад були. Якби залишились на вихідні, все, вже були б жертви. Пан Михайло обурюється, каже, жителі Підлісного вже й забули про війну. Востаннє тут стріляли влітку 14-го, коли українська армія виганяла російських найманців. Нині лінія фронту розташована за 20 кілометрів від села, та бойовиків це не зупиняє. Мінське, не Мінське, там договоримо. Гнать їх отсюди, да і все. Є границя, є. За границю і закриватися. Все. Далекобійні гармати гатили з окупованого Первомайська. Місцеві не розуміють, чим вони завинили перед терористами, адже село розташоване в тилу, далеко від лінії розмежування. Свіст, свіст, і притом низько. Оттуда йшов свіст, з тої сторони, з Первомайка, чи откуда, я там знаю. Безсовісні і все. Хто тут у нас живе? Живуть одні старики, та й дітвора везде, а жити не дають. Армійці кажуть, мета загарбників – зруйнувати інфраструктуру на підконтрольній Україні території, аби шкоди завдати найбільше, били осколково-фугасними снарядами. Ось подивіться, вирви всього в кількох десятках метрів від газорозподільчої станції. Дивом лиха вдалося уникнути. Газовики кажуть, якби бодай один снаряд розірвався на території станції, половина Луганщини опинилася б без блакитного палива. Давлення 27 атмосферне. Представте факел, який був би, якщо попали. Прекрасно теж бачимо, куди от снаряди впали по населеному пункту біля газорозподільчої станції і так далі. Тобто це ж являється заметувним. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Луганщини. Новини. Телеканал «Інтер». Хакера, якого розшукували в 30 країнах світу, Полтавський суд арештував на 40 днів. Нагадаю, напередодні в Києві затримали кіберзлочинця Геннадія Капканова. 33-річний чоловік організував злочинну інтернет-платформу Avalanche, яка щодня інфікувала до півмільйона комп'ютерів по всьому світу. Мережа працювала 7 років, щоб її ліквідувати, залучили правоохоронців з різних країн. У столиці чоловік жив в орендованій квартирі за паспортом на чуже ім'я. Примітно, що його вже затримували у грудні 2016-го. Тоді суд Полтави відмовив Генпрокуратурі в його арешті, і хакер втік. Пізніше його оголосили в міжнародний розшук. У кіберполіції наголосили, що атаки, проведені мережею Avalanche, завдали збитків на сотні мільйонів євро по всьому світу. У Харкові до тепла підключили майже всі будинки, лікарні, школи і дитсадки. У деяких мікрорайонах ще тривають налагоджувальні роботи, але їх обіцяють завершити до кінця дня. Нагадаю, у суботу в Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. У 20-градусний мороз без опалення залишилося понад 650 будівель у двох районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс рятувальники обігрівали тепловими гарматами. Зараз на цей час практично по резервній лінії запущено теплоносії. У нас залишилось 35 вже, да? 35 будинків поки що без опалення. Ми розуміємо, що дуже складна низька температура. І ми очікуємо завершення робот по основної лінії теплопостачання, яка дасть можливість відновити в штатному практично напрямку подачу теплоносія. Лютих морозів не витримали старі комунікації Запорізького водоканалу. Цієї ночі там прорвало магістральний водогін. Без води залишилася частина Олександрівського району, а це 9 вулиць. Знайти місце прориву комунальники змогли лише по обіді. Кажуть, труба пролягає на глибині близько 4 метрів. Дістатися до неї непросто. До того ж, роботи ускладнює розташований поруч газопровід.
Як довго триватиме ремонт, поки що сказати не можуть. Тож мешканців просять запастися терпінням і питною водою. Підвоз холодної води можливий тільки при температурі до 0 градусів. Ніже 0 градусів замерзають крани, і люди не зможемо її довести до потребителів. Весна в Україну прийде з 5 березня, а поки що на нас чекає найхолодніша ніч лютого – сьогодні. Стовпчик термометра покаже подекуди мінус 25. А відзавтра до морозів додадуться ще й снігопади та хуртовини. Їх принесуть два потужні циклони. У Приазов'ї надзвичайно сильні вітри – 25-27 метрів за секунду. Державна служба з надзвичайних ситуацій просить не виїздити без потреби в ці дні на власному авто. А якщо вже встрягли в заметі, звертатися до пункту обігріву. Їх близько 700 облаштували на всіх трасах державного значення. Особливу увагу ще раз хочу звернути на готовність сил цивільного захисту. Дніпропетровський, Запорізький, Кіровоградський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Харківський, Херсонський, Черкаський області. Не треба чекати, поки вже сніг випаде там 20 сантиметрів. Треба завчасно залучати техніку. Найнижча температура, яка буде, це буде ще цієї ночі у західних, центральних та північних областях України, це 17-22 градуси, на півночі до 25 градусів морозу, а вже з 28-го температура повітря підвищиться на 8-10 градусів. Італійську столицю Рим завалило снігом. Такого місцеві жителі не бачили останні 6 років. Не працюють школи, парки, деякі державні установи. Через негоду зачинили колізей. Більшість людей діставалися на роботу пішки, адже громадський транспорт працює з перебоями. Морозну погоду до Італії принесли вітри з Сибіру. Синоптики кажуть, протримається вона найближчі кілька днів. Сніг накриває більшість регіонів Румунії. У столиці країни Бухаресті теж не працюють школи, обмежений рух на автошляхах. Через сильний вітер закрили порти в Констанці. Напередодні Національна метеорологічна служба Румунії оголосила в країні передостанній помаранчевий рівень небезпеки. Потужний вибух і пожежа в британському місті Лестері. Загинуло 4 людини, 4 з травмами у лікарні. Встановити причини вибуху наразі не вдалося. Які версії розглядають, з'ясовувала наш британський власкор Світлана Чернецька. Вибух був такої сили, що будинок розвалився повністю. Навіть на сусідніх вулицях відчувалися ніби поштовхи землетрусу. До приїзду поліції та пожежників місцеві кинулися рятувати постраждалих. Та полум'я ставало дедалі потужнішим. Зрештою, вогонь дотла знищив триповерхову будівлю. Мій будинок здригнувся від вибуху. Здавалося, що стеля ось-ось упаде. А коли я вийшов на вулицю, то побачив, що магазин зруйнований вщент. Знесло автобусну зупинку навпроти, а уламки розкидало по всіх 4 смугах дороги. 4 людей загинули, ще 4 вдалося врятувати. Зараз вони в лікарні. Пожежні працювали цілу ніч, намагалися приборкати вогонь, який міг легко перекинутися на сусідні будівлі, розташовані впритул одна до одної. Навіть тепер, через добу після пожежі, залишки будівлі все ще димляться. А рятувальники не втрачають надії знайти вцілілих під завалами. Для пошуку постраждалих задіяли собак. Поки що в нас немає інформації про всіх мешканців та відвідувачів цієї будівлі, і ми думаємо, що під уламками можуть бути люди. Спецоперація досі на етапі пошукової та рятувальної. Дуже важливо, щоб ми якнайшвидше знайшли якомога більше людей. У поліції не вважають вибух терактом, утім, яка причина, не встановили. Причин може бути чимало. Ми проведемо повне та детальне розслідування з нашими колегами з поліції, але лише по завершенню рятувальної операції. Відомо, що на 2 верхніх поверхах були приватні квартири, а на 1-му зовсім нещодавно відкрили польський супермаркет. Під час вибуху він ще працював. Дуже ймовірно, що однією з версій поліції буде злочин на ґрунті расизму та ненависті. Після референдуму про вихід з ЄС кількість нападів на мігрантів тут зросла на 40%. І більшість прихильників Брекзиту вважають, що країні необхідно закрити кордони. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Скільки людей взяли участь у маршах пам'яті Бориса Німцова в Росії? І через що румунські протестувальники вимагають відставки прем'єр-міністра? Про це і не тільки. Далі в нашому огляді.
Понад 10 тисяч людей у Росії взяли участь у маршах пам'яті опозиціонера Бориса Німцова, якого вбили 3 роки тому. Акції відбулися в понад 20 російських міст. Найбільше людей вийшло в Москві – 7,5 тисяч, за підрахунками організаторів. За офіційними даними, учасників удвічі менше. Активісти несли в руках плакати з російським прапором, пробитим кулями. Під час акції правоохоронці затримали кількох осіб. Учасники маршу вимагали від влади засудити замовників вбивства Німцова. Виконавцю злочину Зауру Дедаєву суд дав 20 років в'язниці. 4 його спільників отримали від 11 до 19 років позбавлення волі. Піти у відставку вимагали від румунського міністра юстиції Тудорела Тоадера кілька тисяч людей. Напередодні вони вийшли на вулиці великих міст країни, зокрема й столиці Бухареста. Били в барабани і свистіли. Міністр юстиції збирається звільнити з посади голову Національного антикорупційного управління Лауру Ковеші. Вважає, вона порушувала Конституцію і зухвало ставилася до парламенту. Демонстранти проти такого рішення. Антикомуністичний марш. На Вацлавській площі в чеській столиці Празі зібралися 500 людей. Серед них – політики, представники Конфедерації політичних в'язнів, підприємці та студенти. Вони проти співпраці прем'єр-міністра країни Андрія Бабіша з лідерами нинішньої комуністичної партії. Мета мітингу, кажуть протестувальники, нагадати про комуністів, які прийшли до влади 70 років тому і зруйнували демократичні принципи. А от південнокорейці мітингували проти урядової делегації КНДР, яка прибула напередодні на закриття зимових Олімпійських ігор. Акцію влаштували в столиці Сеулі навпроти готелю, де оселилися делегати. Протестувальники спалювали і різали плакати з портретами лідера Північної Кореї Кім Чен Іна і голови делегації Кім Йон Чхолем. Окремо в центр Сеула на марш вийшли південнокорейські опозиціонери. Вони виступали проти президента країни Мун Джеїна. Попри те, що проти Кім Йон Чхоля діють міжнародні санкції, він запросив делегацію з ним до Сеула. У Брюсселі вирішили зробити безплатним проїзд у громадському транспорті у ті дні, коли рівень забруднення повітря надто високий. Особливі правила затвердила міська влада. Відстежувати якість повітря жителі можуть через додаток на телефоні або ж на спеціальному сайті, де рівень забруднення відображається в реальному часі. Окрім метро, автобусів та трамваїв, безоплатним буде і міський сервіс велопрокату. У Кропивницькому патрульні оштрафували міського голову за неправильне паркування. Автівка мера стояла на центральній вулиці в зоні дії знаку «Зупинка заборонена». Через порушення правил інспектори склали на Андрія Райковича адмінпротокол, який передбачає 255 гривень штрафу. Такі дії поліцейських обурили міського голову, каже, зупинився там у службових справах. Про штраф на нараді розповів сам мер, а от патрульні коментувати випадок відмовилися. Волонтери у Кропивницькому допомагають демобілізованим бійцям адаптуватися до мирного життя. У військовому шпиталі для них влаштували арт-терапію. Найбільше ветерани захоплюються ліпленнями з глини. Які ще мистецькі вподобання лікують українських героїв, розкаже Олена Бринза. Заняття зліплення збирають найбільше охочих. Спочатку працювати з глиною погодилися лише кілька бійців, інші стежили. Та згодом до справи долучилися й вони, бо цікаво. Відчуття дуже добре, дуже добре. Чувствую таку, як усталость немає, навіть глина, це можна сказати, як хліб. Як пшениця, хліб, без якого не можна жити. Так же сама глина, не знаю, так. Народному, так як розказували наші татусі, бабусі. Кожен із цих дужих чоловіків тут у Кропивницькому проходить лікування. Про біль психологічний говорять неохоче. У бійця Валерія це вже 3-й курс реабілітації. Каже, занять зліплення глиною не пропускає. Спогади страшні. Страшне, що нічого не виходить, те, що я задумав. Сергіївна все одно не вгадає з Михайлом. Який умний. Арт-терапію з військовими проводить пані Олена, дружина майора Володимира Степанка, що загинув під Дебальцевим. Разом зі ще 2 волонтерами вона через мистецтво повертає бійців до мирного життя. І переконує, саме глина припала їм до душі. Глина – це певний сорбент, який має властивості, коли працюєш з глиною. Тобто, як звільняти організм від певних таких токсинів і шлаків. Тим
більше, що на наших долинках знаходиться досить багато різних активних точок. Він таким чином і запускаємо певний процес в організмі, процес на оздоровлення. Часто військові перетворюють глину на танки чи бойові гранати, рідше на тварин. Та щоб ще раз нагадати хлопцям, заради чого вони пройшли всі жахіття війни, пані Олена показує їм дитячі малюнки зі словами вдячності та мріями про мирне майбутнє. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. На Буковині дітей, хворих на ДЦП та аутизм, лікують чотирилапі реабілітологи. Так звана каністерапія – це метод реабілітації з допомогою спеціально навчених тварин. Як проходить таке лікування, розкаже Ольга Паламарюк. Зацілувати, обняти, облизати і всіх зустріти з радістю, віддати своє тепло і бажання. Всіх обняти, поцьомати, да? Собаки мої такі хороші. Його робочий день починається зі світанку і закінчується о півночі. Колишній електрик Ігор Роздобудько змінив міську метушню на провінційний спокій, а ремонтні інструменти на собачі вольєри. Ось уже рік чоловік розводить хаски. З подачі друзів, які підказали, от думаєш, вперед і роби, як було сказано, пробуй, бери і роби. Ну, так от і почалася історія. Ігор знайшов землю, розчистив від чагарників та збудував тут вольєри, а згодом і сам сюди перебрався. Тепер його господарство майже за 20 хаски. Розвиток їздового спорту, щоб люди мали розуміння, що таке їздова порода, щоб не купували їх за просто краси, і потім ці собаки мучилися, не знаючи, куди їх діти. Сама порода, ну, мабуть, вона забрала мене мою душу, так сказати, що я в це все вникнув, в ліс, так скажучи, вже. Через спокійну вдачу та любов до людей хаски вважається однією із найдружелюбніших порід собак. Та ці хаски не тільки граються. У тварин ще й важлива місія. Їх залучають до каністерапії, лікування та реабілітації. Сьогодні до них із цікавістю приглядається 13-річна Маринка у дівчинки ДЦП. Хочеш погладити? Погладити. Трошки боязно спочатку, а потім вони поступово привикають. Йдуть на контакт з собаками, так само, як і собаки з ними. І після їхнього, так сказати, спілкування, дітки наші отримують море позитивних емоцій. Нині каністерапія на стадії зародження і розвивається лише завдяки ентузіазму господаря та допомозі небайдужих. Утім, Ігор не опускає рук. Вірить, його справа вилікує не одну дитину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Слонів-водинаків рятують у малазійському селищі Куала-Ланда. Тварин, які постраждали від людей чи відбилися від зграї, забирають у притулок. Основна мета – налагодити контакт між ними та місцевими жителями. Чи все вдається? Дивіться. Цей слон на ім'я Селенданг втратив частину ноги в пастці, яку встановили в лісі люди. Травмовану тварину вчасно помітили працівники притулку Куала-Ланда в Малайзії. Селендангу встановили спеціальний протез, і він лишився жити тут, разом з іншими своїми родичами, які колись постраждали від діяльності людини. У центрі захисту нині живе 26 слонів. Вони змушені були відокремитися від своєї зграї, бо постраждали через конфлікти з людьми в різних регіонах Малайзії, або ж їх використовували як транспорт. Працівники притулку кажуть, місцеві не розуміють, що індійські слони під загрозою вимирання. Часто вони встановлюють пастки, аби захистити врожай, який з'їдають слони, або ж полюють на них, щоб потім продати бивні на чорному ринку. Та головне, винищуючи ліси, люди позбавляють диких тварин їхнього середовища існування. У Малайзії лишилося приблизно 1200 індійських слонів. Це на третину менше, ніж було ще 4 роки тому. Ці слони зазвичай просто собі бродять лісом. Вони не можуть вижити самостійно, тому ми повинні привозити їх сюди. Ми добре за ними доглядаємо. Та тут не лише миють, годують і лікують слонів. Головне завдання працівників притулку – налагодити зв'язок між місцевими та тваринами. Слонів вони намагаються одомашнити та навчають не боятися людей. За 30 років свого існування в притулку побували майже 700 слонів. Більшість із них після реабілітації переселили на безпечні території в джунглях. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Єрусалимський храм гробу Господнього зачинили. Уперше за останні 100 років. Представники церков, що ділять між собою цю християнську святиню, пояснили, рішення ухвалили на знак протесту проти змін у законодавстві, які розглядає парламент Ізраїлю. Йдеться про запровадження податку на власність церкви та упорядкування земель. Священники побоюються, що тепер держава зможе відібрати їхні землі.
У Кнесеті ж заявляють, їхня мета – захистити ізраїльтян, що живуть на колишніх церковних землях, які потім продали девелоперським компаніям. Через протести розгляд законопроєктів відклали на тиждень, коли знову відчинять двері храму гробу Господнього – невідомо. І на цю годину все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть. Гарного вечора і до зустрічі.